Перерві між бойовими чергуваннями професор Ужгородського національного університету Федір Шандор тає лекцію з туризмознавства своїм студентам, як і в мирному житті Федір постійно в русі на зв'язку з активними закарпатцями. Які допомагають нашим військовим. Ну а лекції студентам це святе. Їх пропускати не можна. Перший же день війни Федір Федірович прийшов у військомат і несе службу в батальйоні тероборони. Зараз він на сході України. В його блокноті за ці два місяці вже записано багато цікавих ідей для Закарпаття, які ми неодмінно реалізуємо після війни. Вітаю! Я професор Федір Шандор. Я служу в Закарпатській теробороні. Багато хто питає, де ми? Так, ми на Сході. І робимо те, що потрібно для захисту нашої батьківщини. У мене, як і в більшості не було військової підготовки. Інструктори 68 го батальйону, які мали бойовий досвід, показали, навчили, допомогли. Територіальна оборона перспективна форма організації захисту держави. Її потрібно розвивати. Якщо у вас поки немає військового досвіду, але є бажання допомогти своїй країні, записуйтеся в територіальну оборону. Закликаю усіх громадян України, мешканців Закарпаття, українських угорців, румун, словаків, усіх. Я тут чимало чудових людей з різних сфер, яких об'єднала любов до України. Приєднуйтесь до нас! Слава Україні! Героям слава! Файдір Шандор, військовослужбовець 68-го батальйону закарпатської ТРО, звертається до мешканців Закарпаття, в тому числі закарпатських угорців, румун словаків, приєднуватися до лав територіальної оборони збройних сил України та ставати на захист нашої батьківщини, адже тільки разом нам вдасться здолати ворога та отримати таку омріяну перемогу. Все буде Україна.